Пожежа виникла вчора о 13:30. Горіла хвойна підстілка і лісові насадження на території Микитівського гранітного кар'єру. Через вітер і високу температуру вогонь поширився на площу 10,3 гектари і перекинувся на лісовий масив Вознесенського лісового господарства. Перший случай був 9 числа. Був піджог від дороги на території Держлісфонду на площаді 0,6 гектара. Оперативно виїхали сотрудники ДСНС і працівники лісгоспу, пожежу було удачно потушено, ліквідовано. Чотири дні була тишина, спокійствие. Починає з понеділка цієї неділі, по два, по три рази поджоги, тому що люди працюють, кожні два часа поджог і все вечірнє час, коли день немає. Наші працівники на нашій території поджоги немає, поджоги на території участка, яка передана Микитівському гранітному кар'єру під розробку кар'єра. Не може бути, коли працівники працюють, не палять, і 2-3 роки тут не було пожеж, а тепер кожен день виходить пожежі. Не може бути просто так. По 3-4 поджога, навіть працівники працюють, бачать, немає, загасили через полчаса в другій стороні і в різних містах возгорання. Станом на 18-ту годину пожежу на території лісових масивів у Вознесенську повністю ліквідували на площі 10,3 гектари. До гасіння залучили 12 одиниць техніки та 70 чоловік особового складу. Допомагали гасити полум'я і місцеві жителі. За фактами даних пожеж Вознесенським міськрайонним відділом було надано дві заяви про скоєння злочину до Вознесенського відділу поліції, а також надано проінформовано голову Буської сільської ради та голову Вознесенської районної державної адміністрації про необхідність проведення профілактичних заходів з метою поліпшення ситуації з пожежами. Ймовірна причина пожежі – підпал. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.